Загалом у змаганнях взяли участь понад 30 команд Коломийщини. Ігри відбувалися спочатку у зонах, а вже потім 6 кращих на фінальній стадії зустрілися на стадіоні у Воскресинцях. Роман Дячук відзначає, що кожного року у турнірі беруть участь нові команди, адже грати тут можуть лише ті, кому ще не виповнилося 12 років. Зміст турніру виявити таланти, футбольні таланти Коломийщини. Безліч хлопчиків, які вміють грати, які хочуть грати, але які не мають де себе показати. І цей турнір якраз є такий, знаєте, такий ринок, торги, де приїжджають тренери і коломийські, і навіть і обласні, і де дивляться на ту вікову групу. І, до речі, хочу сказати, що немало тих, хто приймав участь у цьому турнірі, а це вже четвертий, до речі, сьогодні ми проводимо, вони зараз і задіяні і у футбольних школах, там і Скалистрий, і Івано-Франківських Прикарпаття, і Чернівецької Буковини. Тобто це є ринок наших талантів. Наша ціль – це три такі, знаєте, перше – це подивитися на них, дати їм можливість себе реалізувати. І саме головне, що ми хочемо обновити форму дітей. Ми традиційно призом за перше, друге, третє місце є дуже якісна форма з атрибутами Коломийщини. Засновник змагань закликає всіх керівників районів проводити такі турніри, адже саме через них діти мають нагоду отримати гарний спортивний старт і піти у великий спорт. Валентин із Коршева хоч і не переміг з командою у фіналі, однак мріє про подальшу футбольну кар'єру. Хотів би грати за когось із українських грандів, а можливо і у Європі. Мені подобається, як грають футболісти, кубки виграють, медалі, грамоти беруть. Грав за Кам'янку, грав за своє рідне село. Враження в мене дуже добрі. Я люблю футбол грати. Щодо фіналу, то тут не було рівних команд із Отинії. У вирішальному матчі гравці команди розгромили однолітків із Корнича з рахунком 4-0. У матчі за третє місце перемогу здобули коршівчани. Окрім форм та відзнак, по закінченню традиційне фото, а потім банер із фіналістами цілий рік буде вивішений у центрі столиці Покуття. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал «Раї».